Заняття з курсу «Основи фотографії» у рамках проекту «Медіалаб» проводилися щонеділі протягом 2 місяців. По завершенні навчання 7 фотографів-аматорів представили здобуті навики на виставці у Перемозі, яка триватиме близько тижня. Так як ми і обіцяли, в кінці кожного курсу ми випускаємо певний продукт в рамках проекту «Медіалаб». І цього разу, по завершенні курсу «Основи фотографії», ми вирішили зробити виставку. Заняття проводилися в Українському домі «Перемога», от в цьому кабінеті. Спочатку ми вивчали будову фотоапарату. Це, до речі, один фотоапарат, який є на базі проекту «Медіалаб». Основ фотографії охочих намагалася навчити Тетяна Петрушевська. Запевняє, результатом задоволена. Я бачила їх ентузіазм. Мене це надихало. З кожним днем мені було цікавіше і цікавіше. Вони задавали багато питань. Мене це змусило розвиватися ще більше, тому що мені ставало ще цікавіше. Ви бачите фотографії, які ми вивісили. І я задоволена. На кожній фотографії відчувається емоція життя. Таня нам допомагала віднайти кожен на своєму фотоапараті цю чарівну кнопочку шедевр. Не знаю, наскільки ми її змогли знайти чи не змогли знайти, але думаю, що вона дала нам всім хороший поштовх, все точно. В рамках курсу фотографи-початківці випробовували свої теоретичні навики на практиці, робили портретні знімки. І як ти себе почувала в ролі моделі? То здивовано, то тако вливалося. І сподобалося тобі так? Так, сподобалося. Учасники курсів зізнаються, робота з дітьми нелегка. Треба вміти їх розсмішити, там, ловити моменти. Дорослий позує просто, там, кажемо, а мала то вона... Але діти більше рішуче виходять, бо дорослі більше грають на камеру, а діти все щиро роблять. Саме Уляні вдалося зробити світлину, яка найбільше сподобалась маленькій моделі. А розкажи, чим тобі сподобалась фотографія? Бо тут багато квіточок. А тут теж багато квіточок? Але це мені більше подобається. Вже невдовзі організатори майстер-класів планують набір на чергові заняття з основ фотографії.